Розпочнеться загальноміська толока в Тернополі у п'ятницю 12 жовтня о 14 годині. В першу чергу будуть брати участь, звичайно, працівники всіх комунальних служб, комунальних підприємств, також міської ради. Крім того, ми просимо долучитися до даної толоки і всіх тернополян, всі підприємства, установи, організації. З ними проведена певна розмова з проханням долучитися, щоб всім разом і очистити місто, і посадити нові дерева, і привести його в порядок. Тим більше це все буде напередодні свята Покрови. Тому ми сподіваємося на те, що це буде мати такий масовий характер і пройде на найкращому рівні. У кожному мікрорайоні Тернополя відповідальними за проведення толоки будуть ЖЕКи чи балансоутримувачі будинків. У міськраді запрошують долучатися до толоки усіх тернополян, підприємства та організації. Ми рекомендуємо звертатися тернополянам в міську раду, управління житлово-комунального господарства, хто має бажання долучитися, для того, щоб запропонували ті ділянки, ті території, де в першу чергу ця робота необхідна, і для того, щоб вона була масовою, а не поодиноко люди десь там займалися в своєму лише дворі.